Києва. А тому, дорога моя громада, що вчора на Львівський Майдан не був такий переповнений, як він є завжди. Тому що поліцейські інформатори чітко кажуть, що революційний дух у Львові став тихіший, став спокійніший. Тому ми сьогодні маємо ще одного політв'язня. Тому звертаюся до всіх, до тих, хто є сьогодні тут. Звертаюся до тих, хто є вдома. Звертаюся до тих, хто є на ринках. До ваших батьків, до наших дідів. Ми мусимо сьогодні задля наших дітей, задля нашого ось того революціонера, ми мусимо піднятися всі. Його мама тут, на цьому Майдані вже декілька днів. І та дитина також. У нас славна історія.